За тиждень, що минув, в порівнянні з попереднім тижнем, у нас пройшли певні зміни на рівні України. До регіонів, які відносяться до червоної зони, приєдналася Закарпатська область. Тобто наразі 4 регіони, 4 області зараз перебувають в червоній зоні. Це Житомирська, Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська область. 9 регіонів і місто Київ перебувають у помаранчевій зоні. Місто Чернігів і Чернігівська область за рівнями захворюваності і іншими індикаторними показниками перебуває зараз у жовтій зоні. Що стосується індикаторних показників, які ми розраховуємо по місту Чернігову, ми рахуємо індикаторні показники за 14 днів, поки ми дотримуємося цих показників, від яких уже відійшла Україна, але динаміку ми відслідковуємо, щоб нам визначатися відповідно до тих показників, які ми враховували на минулі періоди. Попереднім періодом зміни проходять і по Чернігову по виявленню захворюваності. Ми бачимо, що збільшується захворюваність. Якщо за 14 днів на минулу дату у нас було 404 випадки, то зараз 498 випадків захворювання і показник 176,3 на 100 тисяч у порівнянні 143 на минулу дату. Середньодобова 36, у порівнянні було 29. І одночасно ми бачимо, що збільшується заповненість госпітальних ліжок в опорних лікарнях. Наразі станом на 8 число перебуває 172 особи на лікарняних ліжках, що становить 40% від усього ліжкового ковідного фонду. 324 ліжка у нас поки залишаються підключеними до кисню. З них перебуває зараз на ліжку заповненість 105 ліжок. 103 особи перебувають з підключеним киснем і 2 на ШВЛ. Це збільшення людей, які потребують кисневої підтримки у порівнянні з попереднім аналізованим нами періодом. 32,4 ліжок, які підключені до кисня, заповнені особами, які потребують кисневої підтримки. Тобто, виходячи з цих результатів, ми говоримо про те, що навантаження на медичну систему збільшується, кількість захворювань зареєстрованих збільшується, що є прогнозованим. Ми говоримо про те, що початок третьої, як на сьогодні визначається, хвилі пандемії іде з західних областей, і спеціалісти дають термін десь 2-3 тижні, коли ця хвиля буде доходити і до регіонів, які знаходяться східніше.